Ну, розказуй, чого прийшов. Та в мене дах щось того, не того. Зараз подивимось, що там в тебе не того. Складно. Але допоможу. Запам'ятовуй, як випаде ранішня роса, іди на перехрестя трьох доріг, викопи посередині ямку, тричі туди поплюй, потім скажи. А простіше якось можна? А чому ж не можна? Можна. Ручку позолоти. І це допоможе? Звісно, сама в них замовляла. Бітумна черепиця від Aquaisol має широку гаму кольорів, екологічна і безпечна, легко монтується і забезпечує не тільки безпеку даху, а ще й придає індивідуальний вигляд. Aquaisol. І до ворожки не ходи.